На початку 22-го року було біолабораторії НАТО. Так, пам'ятаєте? Звичайно. Все. У нас були і бджоли, да, здається, да. І комарі. Питання про американські біолабораторії просто пропало із порядку денного. Ні від кого немає. Я вже більше року не чув ось ці тези, що у вас там натовські біолабораторії. Mm-hmm. Все, пропало. Тобто вони вже живуть зовсім іншими тезами. Вже як губернатор цього, чи мер Санкт-Петербурга, на зустрічі з їхніми цими окупантами, які повернулись не зовсім цілими з України, розказував, що вони воюють, бо там, бо на Донбасі вже на українській території були, робили гендерно-нейтральні туалети. То от так, вони воюють, туалети, да, заради цього. Що там є три туалети, так.